Ми зараз надзвичайною постановою уряду виділяємо більше 7 мільйонів гривень на те, щоб забезпечити транспортування українців з Непала. Коротко проінформуйте, куди летите і яка там ситуація зараз? Арсенію Петровичу, шановні члени уряду, борт Іл-76 Міністерства оборони готовий до виліту. Наразі відбулося завантаження всім необхідним. Підрозділи ДСНС, зокрема психологи, рятувальники та лікарі медицини катастроф знаходяться на борту. Власне, враховуючи прийняття урядом рішення, ми готові до відльоту. Є проблема безпосередньо з аеропортом Катманду. Для того, щоб було розуміння, на цей момент приблизно 100 літаків знаходяться в чергу на посадку в цьому аеропорту. Тому ми очікуємо дозволів, в тому числі і на проліт, на транзитний проліт. Сьогодні дві з країн ще не дали такі дозволи. Я думаю, що буквально максимум кілька годин, і це питання вирішиться. Тому я відправляюсь в аеропорт і вже безпосередньо звідти буду повідомляти вас про стан справ. Не виключено, що нам прийдеться летіти спочатку в Делі. Що би там очікувати? Міністерство закордонних справ, у вас якась інформація з цього приводу є? Ви дипломатів відправляєте спецрейсом? Спецрейсом летить група із наших, із шести наших співробітників. Плюс ми, звичайно, продовжуємо приймати і телефонні дзвінки на гарячу лінію. Уточнені дані останні – це 196 громадян, які перебувають на території Непалу. 45 вже висловили бажання покинути територію. Десь орієнтовна кількість 60 досі не вийшли жодним зв'язком на зв'язок з нами, тому відповідно є питання щодо їх місця перебування. Поки що інформації про поранених, загиблих серед українських громадян немає, тому ми сподіваємося далі моніторити ситуацію і, звичайно, продовжує здійснити евакуацію. Плюс польським літаком повернулися 6 громадян. І за останню інформацію, 11 громадян України здійснили самі повернення в Україну через перетин кордону з Індією. Це остання інформація. Службу медицини катастроф ви залучаєте? Ви з собою так, берете? Так, вони вже на борту. Угу. Торші, мені щойно передали невідкладне розпорядження про виділення коштів для здійснення невідкладної евакуації громадян України з території Республіки Непал. Значить, загальний обсяг коштів МЗС – 360 тисяч гривень, Міноборони на рейс – 6 мільйонів 750 тисяч гривень і 280 тисяч гривень для Державної служби з надзвичайних ситуацій. Я пропоную за невідкладною процедурою його проголосувати. Немає заперечень по цій постанові? Я тоді його зразу підпишу. Наталка, дай команду, будь ласка, щоб її зразу профінансували.